Доброго дня, рада бачити вас в себе на каналі. Сьогодні я вам розповім про ідеї подарунків на Миколая на новорічні та різдвяні свята. І сьогодні це буде фірма Lush. Натуральна запашна косметика ручної роботи – просто мрія кожної дівчини. І сьогодні покажу вам декілька новинок. Перший продукт, про який вам розповім, це буде туалетне мило на перевершений кавовий десерт. Воно містить дуже багато цікавих інгредієнтів. Олія гвоздики поліпшить кровообіг. Іланг-іланг загострить вашу чуттєвість. Мило містить також соєвий йогурт і приємний шлейф кавового десерту. Також серед інгредієнтів є кокосова та рапсова олії, екстракт гарденії, какао-порошок і ціла збірка ефірних олій. Це мило не має в собі ніякої хімії, підходить для веганів. Воно дуже-дуже приємно пахне, не солодко, якраз той аромат, який я люблю. Стане дуже хорошим подарунком для дівчини, яка не любить солодких запахів і буде взагалі ідеальним милом на різдвяний період в ванні, яке не лише буде очищати шкіру рук, а й наповнювати всю вашу ванну кімнату прекрасним, теплим, різдвяним ароматом. Ще одна новинка від фірми Lush – це бомбочка для ванни в вершкові ласощі. В оригіналі вона називається Eggnog. Вона виготовлена на основі соди, містить собі олію ши та какао, також олію гвоздики та іланг-ілангу, олію жужуба та олію кокосу холодного віджиму, гліцерин, порошок соєвого молока, парфумерну композицію та жовті блискітки. Блискітки на бомбочці помітні, проте вони не є такими яскравими, вони не залишаться на шкірі і не залишаться на ванні. Бомбочка досить велика, мені придеться розділити її на кілька разів, може на 3 або на 4. Дуже приємно пахне, що схоже до кавового десерту, проте ніжніше. На собі вона має орнаменти, це зірочка, ялиночка, ялинкова прикраса, хлопчик, ангелочок, дуже красиво виглядає. Стане дуже-дуже хорошим подарунком навіть батькам, мамі, тітці або бабусі і усім, хто обожнює ванну, так як і я. Далі розповім про новинку «Бальзам допомога губам». Він знаходиться в маленькому алюмінієвому упакуванні. Бальзамчиком я ще не користувалася, відгук про нього ви знайдете в мене на блозі mandarinabyblog.com. Тішить його склад. Це олія ши і олія абрикосових кісточок, гліцерин і какао-порошок, оливкова олія, мандаринова олія і композиція ефірних масел. Бальзамчик дуже-дуже приємно пахне цитрусовими. Я в ньому чітко пізнаю нотку мандарину і грейпфруту, що мені дуже-дуже до вподоби. Ще одна альтернатива подарунку для найкращої подруги, молодшої або старшої сестрички. Ще один бальзамчик для губ, цього разу в механічному упакуванні, і це Sunkist, або поцілунок сонця на українській мові. Це lip tint, це означає, що бальзамчик має колір. Колір його приглушений, темно-рожевий, більше до червоного підтону. Він має шимер, навіть не шимер, а такий легкий перламутровий перелив. Стане ідеальним варіантом для тих, хто на свята не любить носити червону помаду. А цей продукт зволожить ваші губки, підлікує їх, дасть трішки кольору і різдвяного вигляду вашому макіяжу. В його склад входить мигдальна олія та олія какао, бджолиний віск, касторова олія, віск соняшника, гліцерин, свіжі банани, мелена вівсянка, олія кардамону, олія французької лаванди, олія неролі, кілька барвників для кольору і композиція з ефірних масел. Точно вам не можу сказати, чим він пахне, я не можу оприділитися на своєму запаху. Він мені пахне то хвоєю, то лавандою, то евкаліптом. Тому ви мусите спробувати, щоб дізнатися, який насправді його аромат та смак. Я ним також ще не користувалася, тому відгук чекайте на блозі. Ідеально підійде як маленький подаруночок собі, або подаруночок подрузі, сестричці, навіть мамі або бабусі. Моя бабуся, наприклад, дуже любить бальзами для губ, особливо якщо вони мають трішечки кольору. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, я допомогла вам в виборі подарунків для рідних, близьких та друзів. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Обов'язково ставте цьому відео thumbs up, якщо вам сподобалося. І залиште мені якийсь гарний коментар. До зустрічі! Па-па!